Ігор Левченко, військово-політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Добрий вечір. Ну от слухайте, а що вам не здається, це моє припущення, але якщо за цим візитом стоїть Путін, то, можливо, Путін таким чином ніби показує, ну він не зможе нічого зробити в Африці без України, без українського збіжжя. Та ні, тут збіжжя використовується просто як фактор впливу. І, можливо, справа не тільки в самій Росії. Звичайно, Росія за останні роки, особливо після 14-го, вкладалася в Африку, в африканську політику, але вкладалася в звичні до себе манері. Наприклад, на відміну від Китаю, вона мала туди інвестувати грошей, а багато інвестує, так би мовити, таких не зовсім чесних технологій. Да? Тобто ми знаємо, що різко активізувалася діяльність приватних військових компаній. Вагнер найбільш відома з них на африканському континенті. Да? Тобто такий якби тіньовий і не завжди легальний вплив. Але крім цього, Росія дуже часто проводить різні там саміти з африканськими країнами останні роки. От, звичайно, багато говориться про там про співробітництво в економічній сфері і так далі, і тому подібне. Можливо, росіяни списують якісь там борги Радянського Союзу там цим африканським країнам, яких реально грошей немає як таких. От, але це все робиться для того, щоб за рахунок африканських країн на рівні ООН, на рівні інших міжнародних організацій створити картинку того, що є думка відмінна від думки колективного Западу щодо подій, які відбуваються, в тому числі і щодо широкомасштабного російського вторгнення в Україну. От. Іншим гравцем на африканському скажімо так, континенті є Китай. І ми знаємо, що Китай він певним чином все ж таки не можна сказати, що він є на стороні Заходу, да? Він грає, звичайно, свою політику, але вона об'єктивно має для нас більш якийсь проросійський характер. А от Китай на африканському континенті дуже потужний і, скажімо так, більшість африканських лідерів, вони, якщо не пляшуть під дудку Китаю, але будуть активно виконувати прохання китайського керівництва виступити з тими чи іншими заявами, з'їздити там в Україну, потім в Росію. Тобто там, ви припускаєте, що це не Росія відправила африканські країни, лідери африканських країн, попросили, скажімо так, а Китай? Я думаю, що це таке більш був такий більш комплексний захід. Да? Ну, у нас, наприклад, кажуть, що це і планувалося якби заздалегідь, що після візиту до Києва ці групи африканських лідерів поїдуть до Росії, там приймуть участь в їхньому Ленінградському економічному форумі там чи Пітерському, як він там в них називається. От. І в принципі, знову ж таки, по коментарях можна сказати, що той же Путін на цьому економічному форумі якось странно себе повів відносно тих, скажімо так, ініціатив, з якими нібито приїхали ці африканські лідери, як посередники, там, миротворці і так далі. Да? Тобто, а в чому саме полягала дивність його поведінки? В тому, що він певні їхні положення піддав критиці. І про це говорять, знову ж таки, глядачі, що якось Путін, африканські лідери якби презентували як свій мирний план, він їх піддав критиці певні. От, тому можна сказати, що, можливо, в результаті, хоч і Росія також докладалася якби до цього, це такий
інформаційно-політичний міжнародний комплексний захід, да, тобто про цей візит лідерів африканських країн з миротворчою місією, посередницькою місією, про нього давно говорили, головну роль там грав лідер Південно-Африканської республіки, яка входить в так званий БРІКС, да, це таке об'єднання якби країн другого ешелону, да, за рівнем розвитку, можна так сказати, да, альтернативний, якби альтернативний такий глобальний союз, да. От. І справа в тому, що саміт БРІКС наступний має відбутися саме в Південно-Африканській республіці, і туди ніби має приїхати Путін. І чи вже немає приїхати? Да, виникає питання з цим рішенням кримінального суду щодо ордера на його арешт і так далі. І, до речі, знову ж таки, один з пунктів так званого цього мирного плану африканського, це було саме скасування цього ордеру на арешт Путіна там, і там ще деяких там російських високопосадовців, да, яких звинувачують у кіднепінгі. Да. От. Тобто, можемо сказати, що цей план, можливо, він навіть більше якби перегукується з тими, з тим планом, який свого часу Китай якби висував, і їздив також спеціальний представник Китаю навіть з туром по Європі, де його також презентували в Україні. Ну, знову ж таки, фідбек і реакція на цей китайський план, вона була в Європі стримана, а в Україні стримана негативно, скажімо так. Да? От, тобто, в принципі, от цей вплив як Росії, так і Китаю на африканські країни, але він різний цей вплив, да? Має різні підґрунтя, різні корені і різні можливості. Він повинен посилювати позиції якби і Росії, і в той же час і Китаю, да? І демонструвати те, що в світі існують і інші позиції, знову ж таки, щодо російсько-української війни, відмінний від позиції такого колективного заходу. Ну так, але ж дивіться, ну ми з вами розуміємо, що позиція є тільки одна. Росія напала на Україну, окупувала частину території, і зараз Україна намагається вибити Росію на межі кордонів 91-го року. Все. Інших думок просто немає існувати. І жодна країна світу не має права мати іншу думку. І якщо просто Росія – це скажений агресор, і всім зрозуміло, що вони просто хочуть нас вбити, то чому в це втручаються країни Африки? Взагалі не зрозуміло. Або вони собі не уявляють масштабів того, що відбувається, або вони не можуть зрозуміти події, те, що відбувається, і просто виконують якісь накази, чиїсь накази, навіть не вникаючи у те, що їм, власне кажучи, наказують. Ну, я б не казав, що йому так прямо наказують. В принципі, проблема якби міжнародної безпеки, проблема ООН, вона певним чином полягає в тому, що певні регіони, вони погано розуміють інші регіони. Да? І дуже погано розуміють, наприклад, в Південній Америці, да, що відбувається от тут в Європі між Росією і Україною. Да, не дуже добре розуміють в Африці, а часто просто не хочуть розуміти, тому що у них там і свої проблеми є. Да. Ну, наприклад, от, в Африці Африка потребує наше українське зерно. От ви сказали, пан Ігор, ви сказали, що це не дуже важливе питання, ну, наше українське зерно, але мені здається, що якраз оце продовольча безпека в регіоні, принаймні африканському, їх має хвилювати найбільше. Якби вони просто потребували зерна, вони могли поїхати в ООН і сказати, ми вимагаємо
забезпечити нормальний зерновий коридор. Ми маємо забезпечити, будь ласка, постачання зерна в тих контрактах, які існують. Будь ласка, до нас і все. Нам більше взагалі не цікаво, хто там кого вбиває, хто там що вирішує, які там у кого якісь плани по денацифікації, тому подібне. Нас це не хвилює. Дайте, будь ласка, нам поїсти і хоч повбивайтеся. Це принаймні було б логічно з їхнього боку. А приїжджати в Україну і представляти нам, презентувати якийсь там план, який не має жодного логічного підґрунтя, ну це смішно. Яка була мета цієї делегації тоді? Продемонструвати позицію, відмінно від позиції Заходу. Кому? Це, можна сказати, що це кому? Мета, яка... І Заходу, в тому числі, і Сполучені Штати. Для чого? Це, знову ж таки, мета, яка є метою оцих третіх гравців – Російської Федерації і Китаю. Самі ці країни, якщо ми говоримо, знову ж таки, про питання там продовольчої безпеки, то, звичайно, вони ходять і в ООН, і часто голосують в ООН, виходячи з того, чи забезпечать їх продовольчу безпеку якби міжнародні гравці. От. А Росія і Китай є цими міжнародними гравцями. І вони говорять, наприклад, лідерам цих країн, що ви розумієте, що для того, щоб знову ж таки проти Росії там не вводили ембарго там на постачання, не обмежували її там можливості знову ж таки там морських перевезень з російських портів і так далі. От, то просто треба, щоб Україна, всьому, вони кажуть, що Україна винувата. Україна повинна погодитись просто на вимоги, бо ці вимоги, вони об'єктивні, вимоги російські. Зрозуміло. Китайські. Вони об'єктивні, вони мають підґрунтя і так далі. І звичайно, що в Африці особливо ніхто не буде там глибоко там вникати в ці питання. Звичайно, зрозуміло, що порушені основні принципи Організації Об'єднаних Націй, що то щодо безпеки, там недоторканності кордонів і так далі. І вони кажуть, що ми ж виступаємо за всі ці народне визнані вимоги, але давайте ми спочатку перестанемо стріляти, грубо кажучи. Сядемо за стіл переговорів і фактично таким чином де-факто заморозимо ситуацію, наприклад, на лінії зіткнення в такому приблизно стані, як вона є зараз. Да? Це, в принципі, на сьогодні відповідає інтересам Російської Федерації. Тобто в умовах того характеру війни, який ми маємо на сьогодні, російське керівництво зацікавлене в заморожуванні ситуації і закріплені за собою будь-яким чином тих територій, які на сьогодні перебувають під її окупацією. Пане Ігорі, дуже дякуємо вам. Ігор Левченко, військово-політичний оглядач, зараз був на прямому зв'язку з нашою студією.